Знаєте новину, що Бог находився у Вехтепі на Соломі, сам Ісус явився. Хай Ісус молитися, благословить вам життя, щоб в мені проживали і біди не знали. Амен. Люди подорожні будемо ходити і ужденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус молитися, благословить вам життя, щоб в мені проживали і біди не знали. Не чуй, зірочка на небі ясно засіяла, і зізвоне слово людство привітала. Віра і надія в серці оселився, і пастушки Ісусу щиро помолились. Хочки минули, зірочка сяє. Нас чоловік вітає.